Маємо цікавий об'єкт, в якому змонтували один з найкращих камінів, які є доступні на ринку. Камін трьохсторонній, панорама, брунер. Зараз побачимо, як він працює, будемо розпалювати перший раз. Так, з особливості монтажу, якщо ми бачимо нижня частина без решітки, тобто повітря. Насправді решітка є, але прихованого монтажу. У нас холодне повітря заходить в оцей отвір і піднімається, нагрівається від самого каміну, піднімається і далі розповсюджується вентиляційними решітками, також каналами по цьому будинку. Якщо ми звернемо увагу на цю панораму, на всі її закінчення, деталі, до речі, от ручка абсолютно холодна, я можу тримати, хоча камін вже працює там приблизно 40 хвилин. Всі деталі цього каміну є дуже високоякісні і довговічні, надійні. Камін гільотинного типу, може підніматися дверка вгору, так досить тепло стояти біля нього, але якщо треба швидко зігрітися, отримати атмосферу, ми можемо експлуатувати цей камін з відкритою дверкою. Але я так зараз не можу. Якщо придивитись на фурнітуру, вона є надзвичайно якісна і буде служити там десятки років. Рекомендую. Брунер.